Друзі, ми продовжуємо наш ефір, і я радий вже передати естафету Інні, яка готова представити гостей нашій студії. Отож, друзі, мені сьогодні, як ніколи, дуже приємно анонсувати і представляти вам гостей, які сьогодні в нашій студії. До нас сьогодні завітали представники Миколаївської загальноосвітньої школи номер 30, моєї рідної школи, в якій я навчалася. Це директор цієї школи Надія Петрівна Драбенюк, вітаю вас. Та заступник з виховної роботи Катерина Павлівна Орлова. Вітаємо вас, дівчата. Вітаємо вас. Дякуємо за те, що завітали зранку до нас, не дивлячись на те, що хочеться поспати. Доброго ранку. Але треба все ж таки їхати було на ефір, так? Але я думаю, що вчителям це звично прокидатися зранку, йти до школи. Трошки інша дорога, ми прийшли до вас, а не до школи. Тому раді вас теж бачити. Ми вже звикли до 8 години просто. Це ми тільки з Вітю не можемо звикнути. Так, дійсно, хотілося б не втрачати час, тому що ефір не резиновий, у нас часу обмаль. Хотілося б для початку запитати про історію школи, взагалі створення школи, і хто був першим директором. Про це можете розповісти? Наша школа, Миколаївська загальноосвітня школа номер 30, це одна із освітніх закладів міста Миколаєва. Знаходиться вона в Ленінському районі, в квітучому районі Водопою. Вона заснована в 1944 році. Починалася вона з одного малесенького класу, одна вчителька була, а потім в 1967 році вона перейшла на вулицю Квітневу, вона розрослася, і на сьогоднішній день це великий заклад навчальний, який навчає майже пів тисячі учнів, 37 у нас вчителів, і ми навчаємо наших дітей, ми їх любимо, цінуємо і плекаємо для нашої України. Школа була заснована у такий повоєнний час. Чи було важко будувати школу за історичними, може, хроніками, знаєте? Ну, звісно, що важко. Тому що, ви ж розумієте, що це були воєнні часи, не було, як ветерани розповідають, вже ветеранів тих часів ми не можемо з ними спілкуватися, але по літопису, який є в школі, що дуже важко було. Але люди хотіли вчитися, вчити дітей, розбудовувати країну, і в них це вдалося. Ну, за 3 роки вони добилися значних успіхів. Якщо в 44-му році це був тільки один клас, то в 47-му році це вже було 131 дитина. Тому було дуже велике бажання. Бажання вчитися, піднімати країну, тому намагалися, думаю, йти до самого найкращого. Ми сподіваємося, що і зараз у школі у 30-ті є велике бажання вчитися і піднімати і країну. Да, є. Тому що наші учні на сьогоднішній день не тільки в місті Миколаїв, вони в нас по всій Україні, за межами нашої України. Вони приїжджають, спілкуються з нами, і ми дуже радуємося, тому що вони дійсно прославляють нашу школу. А які останні досягнення? Що ж учні в цьому році встигли завоювати? Які нагороди? В плані з виховної роботи? З виховної роботи, з навчальної, можливо? З навчальної роботи наші учні є призерами олімпіад, особливо з біології, з хімії, це у нас найкраще. А з плані виховної роботи ми беремо участь майже у всіх міських конкурсах, і наші учні є призерами. Це у нас друге і третє місце, в основному з декоративного житкового мистецтва, у нас таланти одні. Потім ми беремо участь у фестивалях різних. Наші учні зайняли 3 місце в Ленінському районі в конкурсі, вірніше, у фестивалі «Дружина юних рятівників» і юні інспектори руху. Співають у нас діти, гумор дуже процвітає. У нас дитина зайняла 1 місце в конкурсі гумору та сатири сміхослов. Співаємо, танцюємо, намагаємося рости у всіх галузях. Наші бачимо, також прийшли не з пустими руками, вони прийшли, їм є що показати. Да. Отож, давайте поговоримо. Прокоментуємо, що, як до чого. Я хотів би, як сорока, те, що блистить спочатку. Да. Ну, це сертифікат. В нашій школі в 2014 році, 1 вересня, в нашій школі відкрила зірочка в Сузір'ї Діва. Ми тепер ще є на небосклоні, сяємо. Маленька зірочка, але сподіваємося, це перший крок. Найголовніше, що її видно. Ми зірочка на водопої, зірочка на небі. Її можна знайти, можете подивитися, там є зоряна карта, де якщо хтось бажає, можна взяти телескоп і знайти школу номер 30 на небозаводі. Вона так і називається, так? Школа номер 30. Дуже цікаво, ми бачимо, що є ордени. Ми брали участь у загальноукраїнській акції «Флагман освіти України». У 2012 році флагман у нас, і в 2013 році теж громадська акція всеукраїнська, це директор 21 століття. Беремо участь у виставках інноваційний підхід до впровадження ідей Сухомлинського, ми нашого педагога українського впроваджуємо його ідеї, і на сьогоднішній день це нам вдається, діти наші добрі,
навчені, щасливі, і ми цьому дуже раді. Тому що наше кредо – це щасливі очі наших дітей, це найвища оцінка нашої діяльності. І очі Іночки про це нам підтверджують. Також за цей рік було багато заходів, ювілейний рік для школи. У нас є декілька фотографій, ми підготували. Хотілося б, щоб ви їх прокоментували нам та нашим телеглядачам. Розповіли, що ж це там таке було. Добре. Тому що коли ми переглядали, дуже багато. Так, ось ми бачимо. Це в нас було, по-перше, 70-річчя школи і 70-річчя Великої Перемоги. Це у нас учні взяли участь в конкурсі англійської мови «Грінвіч». Це у нас в холі школи теж до Дня Перемоги фотографувалися. Селфі. Це 70-річчя школи. Це ми бачимо ведучих, це я пам'ятаю. Так, це у нас була зустріч з поетесою, лауреатом премії імені Аркаса Ліщинська Таїса Анатоліївна. Ну, це ми готувалися до конкурсу, дуже так гарненько було. Це теж готувалися. Діти наші, активні помічники, самоврядування наше учнівське. Це ось у нас юні-вояки. Да, воєнні збори, 11 клас. Ну, це знову таки Грінвіч у нас, другий клас наший. Тобто навіть такі маленькі малюки у вас беруть участь? Так, да, у нас діти всі активні. Це ось зустріч з Ліщинською Таїсою Анатоліївною. Це 70-річчя школи, фінальне фото. Також маленькі дірочки. Так, Таїс Анатоліївна з керівником гуртка «Тріоль Чайкіна» Катерина Анатоліївна. Це наші дівчатка, це наші дівчатка в поліклініці на воєнних зборах. Це знову ж таки 70-річчя Великої Перемоги. Фінальні фото. Ми бачимо, багато концертів у вас проходило, заходів, конкурсів, ви приймали багато участі. Ми тісно співпрацюємо з «Космосом», будинком творчості, де на базі нього ми проводимо і для учнів, бачимо, і для, да, двох для нашого. Двох заступників директора. Да. Директора не вистачає. Так. Це в нас була акція «Квітка матері», п'ятий клас у нас висаджував. Ну, це вже це ведучі. Фінальне фото. Це у нас був звіт творчий гуртків у нас в холі школи. Це наші найактивніші учні, які завжди з радістю відкликаються на будь-який наш. Це наші діти. Як ви довго готувалися, мабуть, до ювілейного року? Він у вас розпочався ще з 1 вересня, наскільки ми розуміємо. Так. З 1 вересня прозвенів ювілейний перший дзвіночок. Впродовж року що робили, як готувалися, як чи не щеміло серце? Ну, всі заходи були пророчені до 70-річчя школи, ми працюємо за планом відповідно, і просто для того, щоб підкреслити це все, ми кожного разу наголошували, пам'ятаємо, це 70-річчя школи. Традиційні заходи всі проходили, і осінні фестивалі, і новорічні свята, і зустрічі з відомими людьми, і афганці, і до нас і приходять і поети, і співаки заслужені. Ну, навіть не знаю, що додати. Ну, ми тісно співпрацюємо з нашими ветеранами. І кожен клас у нас закріплений за, відповідно, за випуском, і збираємо ми матеріали. І в зв'язку з тим, що у нас через 5 років буде 75-річчя, ми розпочинаємо це в цьому році, буде дана акція, старт акції до 75-річчя. І ми хочемо до 75-річчя відкрити музей. У нас вже набрано дуже багато матеріалів, зібраних цих матеріалів. І поки ще очевидці, поки ще є ветерани, які пам'ятають минулі дуже далекі роки, то ми хочемо, щоб дійсно ці люди нам залишили свій спадок, і ми могли передати цей спадок майбутнім поколінням. А як я зрозумів, це музей буде воєнної слави? Ні, школи. Музей школи, ми організовуємо пошукові групи, за кожним класом закріплюється певна тема. Наприклад, одні випускники, там пари, які одружилися в нашій школі, ми вже маємо декілька пар, і хочеться їх просто увіковічити. Про це хотілося поговорити детальніше. По-перше, про видатних випускників 30-ї школи. Саме? Адже я розумію, що для директора школи усі випускники видатні, усі дітки найкращі. Хотілося б дізнатися. Зірочки не тільки на небосхилі, так? Да. Випускники в нас в різних сферах працюють. Тому у нас, наприклад, Дубенчук Микола, це випускник у нас, зараз працює в мультиплексі, він теж виріс на очах, і він є директором, директором, так. І працює, це одна з таких дітей, яка недавно закінчила. Ми беремо Олешкова Іночка, яка у нас росла на очах і яка у нас є, досягла таких... Зараз підождіть, бо зірка в неї так сяє сильно, що зараз сліпляє. Ну, це дуже приємно, розумієте, якщо звучить, що це учениця чи учень 30-ї школи, то ясно, дійсно, що приємно, це дуже приємно, тому що плоди нашої діяльності не йдуть десь, умочка, а дійсно вони є так, як вони є. Є в нас Князєва Ольга, яка в нас працює за відділом у нас. Міської юстиції, з якою ми тісно співпрацюємо, видаємо книжечки і для дітей, і для інших, для дітей ми посібники.
Тому у нас діти в нас різні. Ми збираємо для кожної кожну паралель. Ми хочемо, у нас є вже наробки, закріплені класи, і будемо історію розробляти іменно вже узагальнювати, щоб дійсно можна було зробити так, щоб люди прийшли і побачили вже завершену роботу. І дійсно, якщо школа працює, то ці наробки вони повинні бути, і вони дійсно в нас є дуже багато, але ми систематизуємо, і до 75-річчя воно вже буде дійсно таким нас. Дійсно, так, школа працює, і ми вже готові показати актуальний так, сюжет. Так, у нас є сюжет, невеликий такий уривочок з вашого концерту, фінальна пісня. Ми пропонуємо нашим режисерам поставити це відео і подивитися разом з нашими телеглядачами. Розлагоджуються зможки, хай вічно звучать слова «Здравствуй, школа!» Повертайтесь до рідної школи, повертайтесь в будь-який час, вона вас не забуде ніколи. Двері завжди відкриє для вас. Ось так, дійсно такі кадри, прекрасна пісня, прекрасне виконання. Взагалі, в програмі цього, скажімо так, звітного концерту, хто ще брав участь, якісь видатні випускники? Так, звичайно, Пак Ірина Олексіївна, це керівник театру танців імені Василя Пака «Ритми планети», дякуємо їй дуже велике. Балет у виконанні вихованців надзвичайно. А це ваші друзі, скажімо так, чи вихованці? Друзі. Друзі, так? Друзі, друзі, да. У нас всі друзі, ми ні з ким не ворогуємо. Потім випускники наші були різних років. У нас були ветерани, всіх ветеранів ми запросили. З ветеранів, хто не зміг прийти, ми ходили додому разом з учнями, вітали їх вдома, хто не зміг прийти. Тому ми дуже в сімейному колі провели це. І тому що 70-річчя це таке сімейне свято сімейне, і тому ми думаємо, що подальше ми будемо готуватися до інших свят і запрошувати своїх дітей, випускників, ветеранів. Це ті люди, з якими ми дуже тісно співпрацюємо і приносимо їм радість, а вони нам. У нас для наших гостей є невеличкий сюрприз. Ми дуже готувалися до вашого приходу, передивилися усі газети, шукали звісточку про те, як проходив звітний концерт. Ми знайшли цю звісточку. І готові передати. Було діло, нерозлучні друзі. Під таким названням в школі номер 30 директор Надіжда Дробінюк пройшов відчутний концерт вокально-хорового колективу «Тріоль», посвящений Дню Победи. Отож, ми бачимо, що про нашу улюблену школу, про мою улюблену школу, про 30-ту школу, пишуть, показують не тільки вас по телебаченню, про вас пишуть у газетах. Дійсно, школа є відомою у Миколаєві. Дуже дякую. Дякуємо вам. Я думаю, ми передамо, так? Да. Дякуємо. На згадку, я думаю, знайдете, може, ще екземпляри, бо я завжди, як є якась замітка, знаєш, по 15 екземплярів собі беру. Тому дякуємо вам за те, що завітали до нас, дякуємо за те, що розповіли про роботу школи. Ми побачили це і наочно, скажімо так, на відео. Дякуємо вам за це. Дякуємо, що виховуєте наших дітей. Дякуємо, що запросили. Дякуємо вам.